Старовинні витинанки, глиняний посуд та декоративне мило за авторською рецептурою. Ці та інші вироби, створені своїми руками, продавали майстри декоративно-ужиткового мистецтва в Кропивницькому. Благодійний ярмарок народні умільці влаштували, аби заробити грошей на машину фронтовим медикам. Запеклі бої з рашистами не припиняються ні на день, тож лікарі негайно потребують додаткового транспорту, щоб вивозити поранених українських воїнів з-під обстрілів у медзаклади. Яку суму поставили за мету зібрати майстри та куди збираються передати автомобіль, дізнавався наш Володимир Іванченко. Виставкова зала в Центрі народної творчості схожа на бутик елегантного хендмейду. Чудернацькі ляльки-мотанки, картини з бісеру та автентична українська вишивка. Все це можна не лише роздивитися, а й придбати собі за донат для ЗСУ. На поробки пана Володимира шалений попит. Рік тому людь до москалів скульптор конвертував у творчість. З пінопласту ліпить кумедні мініатюри солдатів армії РФ, які грабували домівки цивільних. В колекції майстра понад півсотні крихітних копій військових мародерів. Смішні фігурки рашистів продає по 300 гривень за штуку. Перші війська, які зайшли на Україну, перли з України унітази. І що смішно страшно, собачі будки. Тому ці дві фігурки це були початком цього набору. Зла сатира – це теж зброя. Пані Ольга – талановита портретистка. Після повномасштабного вторгнення перемальовує з натури військових, волонтерів, медиків, рятувальників, які стали на захист української незалежності. Спеціально для ярмарку написала вугіллям портрет директорки Центру народної творчості Тетяни Назаренко. Жінка пішла на фронт і нині допомагає ставити на ноги поранених українських воїнів на Донеччині. Мисткиня каже, хотіла передати красу медикині, яку не змогли спотворити навіть ворожі снаряди. Мені дуже сподобалося. Сподобалась одна фотографія, там, де вона ще цивільна у білій шубі. От. Але тут низ я використала саме воєнну амуніцію, так що він трохи калажований портрет. От. Є обличчя саме з мирного часу, а одежа саме сучасна, та, яку вона зараз використовує у своїх фотографіях. Нині через інтенсивні бої напередку парамедикам не переливки, розповідають волонтери. Критично не вистачає швидких коліс, аби вивозити наших поранених військових якомога далі від куль. Тож разом із народними майстрами взялися збирати гроші на позашляховик. Треба щонайменше 100 тисяч гривень. Ще стільки ж фронтові медики зібрали самотужки. В бойових умовах час, як ми знаємо, йде дуже швидко. І тому потрібен автомобіль, який незалежно від умов, які дороги, яка погода, щоб він дуже швидко евакуював людей, які поранені, які потребують дуже швидкої допомоги. Не того медика, який надає першу допомогу, а того, хто вже більш професійно в шпиталі, в лікарні це може робити. До благодійної акції доєдналися 50 художників і майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. На продаж виставили близько 300 крафтових виробів. Дуже давно шукала для себе таку річ. Саме скоро Великдень, дуже полюбляю це свято. І хотілося прикрасити свою прекрасну корзинку ось таким красивим рушничком і допомогти зробити і красиво, і корисно. Ми долучаємося до цієї акції, тому що дуже багато не тільки військовослужбовців у нас захищають нашу країну, а також і медики. Культура – це теж є зброя, адже за допомогою пісні, за допомогою мистецтва ми теж підтримуємо і бойовий дух наших хлопців. Розпродаж креативного хендмейду в Центрі народної творчості триватиме протягом 3 днів. Купити автівку благодійники збираються медикам зі 193-го батальйону 124-ї бригади тероборони, які служать на Херсонщині. І щиро розраховують, що пруткий медичний бандеромобіль допоможе повернути в стрій не одного українського вояка. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».